час. Вечірній ефір на телеканалі «Миколаїв» триває. І я представляю гостей нашої студії. Сьогодні до нас завітали голова постійної комісії обласної ради з питань культури, науки, освіти, сім'ї та молоді, спорту Микола Кравченко, заступник голови цієї ж комісії Таміла Бугаєнко та начальник управління культури, національності та релігії Миколаївської облдержадміністрації Михайло Димитров. Вітаю вас. Дякую. Михайло Федорович, ну, мабуть, перше питання до вас. Зараз на всіх рівнях дуже активно обговорюється впровадження адміністративно-територіальної реформи. І сьогодні ми, звичайно, будемо говорити про те, як вона позначиться саме на сфері культури, на культурному житті нашої області. Зараз працюють спеціально створені робочі групи з представників депутатського корпусу, вашого управління. Вони відвідують райони Миколаївщини, вивчають ситуацію на місці. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу. Знаєте, у нас заплановано розширене засідання колегії управління культури, і ми звернулись до голови облради Лусти Володимира Вікторовича з тим, щоб зробити це спільно з нашою депутатською комісією, обговорити всі ці питання серед працівників культури, наскільки сприймають самі працівники, і більше того, де будуть заклади культури, коли буде повністю проведена реформа. І, як показали виїзди в райони і в місто Очак, це непроста ситуація. На сьогоднішній день, треба відверто говорити, що заклади культури не в кращому вигляді, якщо не сказати, що потребують всі дуже великої до себе уваги і капітальних ремонтів. Якщо це клуби, то вони... Дах протікає, опалення немає, а поставлена мета на те, що як сьогодні обслуговувати сільське населення. З тим, щоб театри сьогодні могли приїхати і в мале село, і в велике. Колективи філармонії змогли виїхати, творчі колективи наших будинків культури. З тим, щоб дійшла наша культура до кожного села. Є малі села, де 120, 96 проживаючих. Так це ж вони наші люди. Чому до них не можу приїхати сьогодні? І колектив «Узори», і колектив театру. Тому ця спільна робота з нашими депутатами, з депутатської комісії, говорить про те, що сьогодні вкрай необхідно звернути увагу на культуру. Діти в дитячому садочку будуть, вони підростуть і в школу підуть. А духовне виховання, якими вони виростуть? Де вони виростуть? На чому вони виховуватись будуть? І сьогодні я дуже вдячний і депутатському корпусу, і своїм колегам, які поруч зі мною, в тим, що вони розуміють і разом з нами виїжджають в райони і відчувають цю біль працівників і відчувають біль населення, що нам би так хотілося б сьогодні, щоб відбулася реформа в плані того, що як сьогодні можна дійти до кожного мешканця села, і до маленького, і до того, якому виповнюється 100 років. Це живі люди, і наша повага до цього має бути дуже великою. Михайло Федорович, ви згадали Очаків. Там, коли виїжджала робоча група, працювали і наші кореспонденти. Зараз я пропоную нам усім подивитись сюжет з Очакова, як вони там працювали, як спілкувалися з людьми, які питання порушували, а потім ми продовжимо. Будь ласка. Тут є свої нюанси – місто обласного підпорядкування і безпосередньо район. Постає питання, на баланс району чи міста відійдуть ті чи інші об'єкти культурної сфери. І головне – звідки надходитимуть кошти на їхнє утримання. Минулого року на утримання закладів культури Очаківського району надійшло майже 2,5 мільйона гривень. Проте левову частку, так би мовити, з'їли зарплата і комунальні платежі. Є кілька варіантів – або об'єднання, наприклад, клубів кількох сіл, або об'єднання в одному закладі культури кількох функцій.
На початок буде так, що це залишиться або бібліотека, яка буде виконувати функції і сільського клубу, або буде клуб, і де буде невеличка бібліотека. Це буде таке місце для спілкування, для зустрічей, для проведення концертів, для того просто, щоб вони самі могли свої проблеми обговорити. Під час обговорення зупинились на цікавому факті. Фінансування галузі культури відбувається не від кількості закладів, а від кількості мешканців міста чи району. Жителів очікує безпосередньо району фактично однакова кількість – по 15 тисяч. А ось клубів, бібліотек, художніх та музичних шкіл в районі в рази більше. Реформування змінить спрямування коштів, що дозволить зберегти і заклади, і робочі місця. Якщо ми об'єднуємо села, об'єднуємо клуби, це перш за все можна підняти і зарплатню, це підняти і творчий рівень. Якщо у нас на сільському будинку культури штатні одиниці – це завклубом і ще одна одиниця, ну максимум 2-1,5 одиниці, то якщо об'єднати сьогодні наші клуби, додається ще 3-4 одиниці. Презентація, підготовлена Очаківським районним управлінням культури, показала дійсний стан клубів, бібліотек. У багатьох відсутнє або часткове опалення. У невеликих селах клуб і бібліотека розміщені в звичайних будинках, пристосованих, щоб там могли розміститися люди. І саме невеликі села, де мешкають інколи лише 4 десятки жителів, можуть зовсім залишитись без працівника культури, що неприпустимо. Чисто з моральної точки зрення, ми ж повинні думати про свою духовність, про своє внутрішнє світі. І якщо в цьому селі живе 100 чоловік, ну це ж живуть люди, живі, яким хочеться, щоб о них хтось пам'ятав, хтось до них приїхав, якесь мероприятие, щоб там теж було організовано. Такі обговорення відбудуться в кожному районі області і стануть базою для підготовки розширеної колегії управління культури, національностей і релігії облдержадміністрації, де і будуть опрацьовані всі рекомендації. Микола Антонович, Таміла Івановна, ви також виїжджали у райони, ви працювали також у складі цих робочих груп. Я пропоную вам розказати, що ви побачили, в яких районах ви були, що ви там побачили, про що питали люди, які взагалі ваші особисті враження. У нас прийнято женщину перед пропуском. Женщина в Ніколаївському районі раніше була. Да, пожалуйста. Шановні колеги, ми розуміємо, що реформи сьогодні нашому суспільству потрібні. Але оця адміністративно-територіальна реформа, вона надзвичайно складна по впровадженню. Коли читаєш закон про добровільне об'єднання громадян, там все чітко виписано, етап за етапом, як впроваджується ця реформа. Інша справа, коли ми виїжджаємо на місця. Проблема в чому? В тому, що люди не поінформовані. Треба все-таки виїжджати чаще на місця і розповідати людям, що принесе ця реформа. Звичайно, реформа – це тяжка справа. Я в цьому плані дуже дякую нашому управлінню обласному по культурі, де Михайло Федорович – начальник, тому що він один із перших начальників управління зрозумів, що треба виїжджати на місця, розповідати людям, що дасть оце об'єднання громадян, і все-таки, що робити з культурою, що робити з культурними об'єктами в деяких районах. Ось ми виїжджали в Миколаївський район. Миколаївський – одноіменний район, недалеко від міста Миколаєва. Але, на превеликий жаль, є там такі села, де взагалі культуру, як кажуть, і не пахне. Ось були ми в Киріяківці, велике село, чудовий сільський голова, великий будинок культури, який взагалі вже не функціонує декілька років, величезний будинок культури, який повністю зруйнований, зняли навіть паркет, дирки в даху. І, звичайно, реанімувати його вже неможливо. Інший приклад приводжу. Село, невелике село, Красне Поле. 380 мешканців в цьому полі, в цьому селі. І дивимося зовсім новий підхід до того, як надавати послуги з боку культури людям. Чудова зала, маленька така, одноповерховий будинок культури. Побудував, звичайно, це не на державні кошти було побудовано, є там у них такий фермер-кос Тарас Пилипович, я вдруге його називаю, і, мабуть, культура всього Миколаївського району висловлює йому дуже велику подяку за те, що людина вклала гроші. Людина родом звідтіля, з цього села, там і мати його живе, і він розуміє, що треба робити для громади отакі справи.
Тобто люди задоволені, культура висока в цьому будинку. Ну, я просто подивилася і зрозуміла, що це взагалі оптимальний варіант для невеликого села. Тобто, якщо село невелике, то на базі бібліотеки, мабуть, треба робити якийсь культурний центр. Цей культурний центр має, щоб в цьому культурному центрі була якась зала, де люди збираються і де може концерт, який привезе Михайло Федорович разом з філармонією з Миколаєва. До і цього разом може з Миколою Антоновичем. Звичайно. І театр Микола Антонович, і Микола Семенович приїдуть. Тобто, ні одне село не повинно залишитися осторонь від надання нормальних, ефективних послуг для людей. Якщо говорити до реформи, як от ви такі два приклади навели різні, як реформа це позначиться? Обов'язково, обов'язково позначиться, тому що рано чи пізно села будуть об'єднуватися. І якщо в якомусь селі, в тому ж Красному полі, є нормальний будинок культури, значить, я думаю, що Кір'яковка піде до них. Ну, не піде до них. Ні, це далеко. А це далеко, але Кір'яковка має громада може вирішити. Має змогу побудувати такий же будинок культури. Ми були в Кір'яківці, ми були в Крикиничках, ми були в Ульянівці, до речі. Ми були в Красному полі. В Ульянівці, я вже розповідала, є такий сільський голова Меланія Миколаївна, така, ну ви знаєте, такий сучасний керівник. Лідер. Який сьогодні говорить: сьогодні наша сільська рада, сільська наша громада має уже плюс в бюджеті. Ми сьогодні, в цьому році, заробили 1 мільйон гривень. Якщо це були б наші гроші, згідно цього закону про об'єднання, то ми б ці гроші вже використали на те, і, звичайно, відремонтували будинок культури. У них хороший будинок культури, тільки потребує там невеликого ремонту. Реформа надасть їм таку можливість? Ось реформа саме надасть можливість територіальної громади залишати гроші у себе. Ну, розподіл повноважень, ви розумієте, що відбудеться обов'язково. Децентралізація після цієї реформи. Одна, а децентралізація – це вже фінансова реформа. Тобто визначатися будуть громади, які кошти вони будуть мати. І що в першу чергу, який об'єкт інфраструктури – в першу чергу їм потрібний саме для цієї територіальної громади вже об'єднання. Але, Таміла Івановна, скажіть, що сьогодні комунальна власність до кого належить? Є де сільська рада, є де районна рада, а є де приватне, тому що це господарство, яке є приватним. І тому тут будинок культури до кого буде належати? Там є 8 народних колективів. Там є 12 працівників культури. Так. Сьогодні він як скаже, бути? Він сьогодні скаже: вибачте, але це мені не потрібно. Ну, у мене приклад, немає коштів. То приклади. Як передавати цей заклад на баланс сільської ради, щоб громада відповідала? І чи захоче цей приватний підприємець передавати віддати свою власність громаді? Оце теж питання, яке треба вирішувати. Николай Антонович, ви їздили в один із районів, що ви там побачили? Як вам кажеться, захочуть передавати чи не захочуть? Ви знаєте, я вам скажу, що у мене немножечко другой взгляд на ті события, которые происходят в даній ситуації. І я вже, наверное, здесь, в студії, говорил о том, с чего, собственно говоря, начинать? Вот я привожу вам пример. 30 лет назад три проблемные отрасли: образование, медицина и культура. И все время говорили, что не хватает денег на образование, на медицину, на культуру. Не хватает денег, надо что-то делать. Потом остались две проблемные отрасли. Это медицина и образование. Культуру забыли. О культуре перестали говорить. То есть я задавал себе вопрос, или уже все решено в этой отрасли, и она не является проблемной, или уже и говорить не о чем. Скорее всего, что уже и говорить не о чем. Вот вы перед эфиром сказали как бы хорошую фразу, это дает какой-то посыл, дает знак, что Черчилль в свое время на вопрос, вернее, на
поданный ему бюджет, спросил, а где на культуру? Во время войны ему сказали, какая культура, если война? А он ответил, тогда за что мы воюем? Да, так, по-моему. Я, к сожалению, не знаю этого выражения, этой ситуации. Но это очень, хороший, очень интересно. Хороший очень вещь. Интересно. У нас же на протяжении последних, да не 23 лет, а уже 30 лет, потихонечку угасает культура. То есть отношения. Если 30-35 лет назад, в те уже запрещенные для нашей памяти времена, была какая-то концепция существования культуры в рамках существования государства. То есть это была идеологическая единица, на которую тратились деньги, которая развивалась, которые строились помещения. Вы посмотрите, сколько, 40 лет, 40-50 лет назад, сколько построено дворцов культуры. Ну, видимо, тогда понимали, что культура это и пропаганда. Видимо, тогда понимали, но не те флаги вывешивали, но понимали. Теперь получается, что 23 года мы этого не понимаем. Почему не понимаем? Потому что не существует национальной идеи и не существует государственной идеологии. Она отсутствует. Если будет вот такая опора существовать, как национальная идея, не националистическая, это разные вещи, а национальная, потому что у нас государство многонациональное, сформировано, в общем-то, в достаточно сложных процессах. И одной меркой, одним аршином его мерить нельзя. Нельзя подходить одинаково к Волыни, нельзя с такой же меркой к Донбассу, к Кривому Рогу. Нужен человек, который будет понимать, что нужно этому государству, для того, чтобы оно существовало в мире и в понимании, и во взаимодействии тех культур. Это замечательно. У нас ведь много, масса культур существует на Украине. Николай Антонович, но... Вот. И тут есть, сейчас есть я закончу. Такой момент, если прервете, я же могу и не вспомнить, с чего я начал. Так вот, мы сейчас запрягли телегу, но коня поставили сзади телеги. Сейчас нужна нам федерализация или децентрализация. Пока что ни Верховный Совет, ни Кабинет Министров, ни Президент не могут определиться, что же мы будем делать в ближайшее время. И когда мы принимаем закон о децентрализации, тогда очень уместно за этим законом, когда поймут те субъекты хозяйствования, которые существуют при децентрализации, тогда поймут, что им надо, какой следующий шаг. А мы сейчас приняли закон о территориальных громадах. Наверное, он нужен. Наверное, он нужен. И если каждый закон мы будем принимать с учетом, то есть цель закона какая? Улучшить жизнь наших граждан, да? Мы должны улучшить. Насколько здесь, исходя из этого закона, я не против закона, хотя я на сессии областного совета, вот здесь вот такой фундаментальный труд, 122 страницы, вот это вот план, вот его надо изучить, его надо, но я... засомневался голосовать за этот закон. Я воздержался. Я не голосовал. То есть не за закон, а за проект. Почему? Потому что в законе есть очень много вопросов. Почему нарушается принцип демократии, когда одной третью голосов громады принимается решение? А в законе такое есть. Если одна треть... Сельский совет, депутаты сельского совета, 15 человек, 5 проголосовало за присоединение к кому-то, а 10 уже как бы не играет роли. Почему так? Первое. И много-много-много вопросов. К сожалению, те законы, которые принимаются сейчас у нас в Верховной Раде, они имеют очень низкий уровень качественный. И этот закон, я думаю, что мы сейчас будем биться лбом об стенку. Мы приехали к людям сегодня. Они говорят, да, есть. А что будет? Что даст? Что это даст?
какие села будут объединяться, кто-то принял решение, район, громада, то есть не нарушая ничего, и пойти на эксперименты, я думаю, что самое правильное. А если объединяются три села, надо же какую-то инфраструктуру создавать. Другое дело, нужно принимать законы сейчас. У нас есть закон про культуру. Но каким образом закон про культуру действует на того председателя сельхозкооператива, у которого есть, допустим, 500 человек, и каким образом он его должен выполнять? А он как захочет, так будет выполнять. Ну, Николай Антонович, дайте хотя бы понять другую ситуацию. Первый шаг, вот этот, который приняли депутаты на областной сессии, это перспектива. Дальше добровольно. Посмотрите, как это будет. Есть спальные районы, а есть, которые развивающиеся. Где возьмет этот спальный район, условно говоря, в котором нет промышленности, правильно, нет хозяйства? Правильно. Они могут быть только дотационными. Если мы объединим, да, из 8, 4 идут слабые, а 4 сильные, да, развитие может. Замечательно. Инвесторы, скажите, пойдут. Пожалуйста, вот инвесторы, если это пойдут, добровольное объединение, слабые говорят, да, мы пойдем к сильным, там, где есть деньги, а сильные говорят, а зачем нам они слабые? Они еще не сказали нет. То есть там нет, земли есть, там есть чем развиваться, там есть во что вкладывать. Это действительно так. Ну, а если говорить о концепции развития культуры и концепции идеи национальной, давайте мы создадим условия для работы работников культуры. У нас супер, да, отличные работники. У нас супер хорошие. Нет, не есть создадите где. Вы. А вот именно 23 года, коллеги, не создали. 23 коллеги, года не создали. Уважаемые коллеги, ну еще раз повторяю. На областном совете, на сессии областного совета принятый перспективный план. Да. С прошлой недели начался второй этап внедрения вот этого закона. Вот второй этап предусматривает, чтобы этот закон, вернее, внедрение этого закона опустилось на места, чтобы люди поняли, что это за перспективный план. Если какое-то объединение принимает этот перспективный план и говорит о том, просчитывает это все финансово, и говорит о том, что мы самодостаточны, они имеют право на жизнь. Вы поймите, что мы сегодня все время говорим о польском варианте, о том, что вот мы накладываем польский вариант на украинский вариант, на Украину. А я вам говорю, что да, в Польше не, это было не дело одного, не дело одного месяца. Польша внедряла вот этот закон о добровольном 8 лет, и то не все громады пошли на объединение, потому что сильные громады, а это где-то 25-30% польских территорий, не пошли на объединение. И они себе работают. Но практика показала, что они, такая работа отдельно взятых сельских громад менее эффективна, чем объединенных. Вот и все. Ну, хорошо, мы объединены. В данном случае у нас есть район. Это что, не объединение? Объединение. Нет, оно объединение. Но в каждом районе сколько сельских рад? 332 сельские рады на сегодня. 333. 333. Останет 34 громады. Останет 34. Это, да, есть и большое сокращение, и в то же время люди чего боятся? Как доехать от одной точки к другой? Люди, как найти эту справку, закрывать, получить? Закрывать заклады культуры, заклады освіти, заклады охорони здоров'я. Вот это люди. Они боятся. Почему конечно, мы стали... Боятся. Конечно, да. Вот в этом вопросе государство должно выработать четкую позицию. Или же культура – это государственное дело, или культура... Государство говорит, мы сокращаем управление, отделы культуры, и каждый на месте решает сам свои вопросы. Да, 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 да. Вот так оно и будет. Правильно. Вот так и будет. Тогда это будем мы идти. Один человек, управление культуры сокращается. Остается один человек. Один, который... Я согласен. Не важно. Это нет. То есть мы должны... Но сейчас ведь об этом не говорят. И мы же не говорим сейчас о том, какие государство берет на себя обязательства в связи с решением вопроса по территориальных громадах. То есть, что мы имеем? Самая главная проблема – это дороги.
решает вопрос государства по поводу того, чтобы каждому селу была проложена дорога или асфальт, или дорога с твердым покрытием. Я думаю, не говорится, будут будет решать, громады, нет, решать. Будут решать. У них будут деньги. И он говорит, первую очередь дорога, вторая очередь идет, давайте приведем. Хорошо. Скажи, объекты социальные. Где сейчас в законе сказано, какая часть денег, какая часть налогов отдается громаде? Ведь этого положения нет еще. Но там же и написано, надо изменить 500 законов, внести изменения в 500, чтобы до конца было разрешение по всем. Ну, правильно. Мы сегодня оговариваем. У нас телега, а потом... То есть мы еще не подготовили вопросы финансовые. Нет. Значит, Николай Антонович, председатель Верховного Совета заявил, что осенью Верховная Рада практически работает над этим с тем, чтобы уже внесены были изменения в Конституцию Украины. Вот начинать надо с этого. Все-таки лошадь впереди телеги, прав, Николай Антонович. Потом, после внесения изменений, ну вот он говорил, предстоит большая законодательная деятельность Верховного Рада, работа. То есть нужно изменить еще около 500 законов, да, в связи с изменением в Конституцию. И в связи с внесением... Ну вот берем территориальную вот эту реформу по добровольному объединению. Сейчас есть уже в первом чтении проект, вернее, законы о, про державную службу и закон про органы местного самоуправления. В цих законах є райадміністрації, в цих законах є сільські голови и так далее, и так далее. Не будет райадміністрації уже. Идет вопрос о том, что сейчас обладминистрацию в Конституцию будут внесены изменения, обладминистрацию упразднять и будут выконкомы на уровне области и района. То есть все это, понимаете, должна быть система реформирования. Вот начинать надо с Конституции и опускаться до закона. Но почему мы начали о культуре все говорить? Правильно. Первое, все будут говорить о детских садах, школах и ФАПах. Культура – основа. Духовное. Если есть духовное начало, будет и здоровье физическое. Поэтому я начинаю не просто так обсуждать и неформально, а давайте создадим условия сегодня, чтобы мы могли красиво жить. Вот, скажите, пожалуйста, вот красивые слова. Я люблю вас за это. Давайте создадим условия, чтобы мы красиво жили. Да. Культура это может сделать. Культура это может сделать. Я уверен в этом. Скажите, я оптимист. Создайте условия. Сегодня учреждение культуры, которым вы руководите, не хватает денег на индексацию. На индексацию заработной платы, которая предусмотрена постановлением Кабинета министров. Что мы будем делать с вами сегодня? Вот, вы начальник управления культуры, я художественный руководитель театра. Людям не можем заплатить деньги. Заплатим. Будем индексировать. То есть, будет красиво жить? Нет, будет индексация. Ну, всегда при любой ситуации, переменах, всегда есть, вы помните все годы, не готовы мы еще к тому, чтобы сегодня... Индексация мы готовы. Нет, индексация, индексация покрывает те ситуации. Знаете, я пропоную нам згадати всім, що реформа – це завжди складна, дуже справа, але, на жаль, час нашої програми дуже обмежений. Я вам дякую за надзвичайно цікаву дискусію, за ваші відповіді. Я вважаю, що ми ще не раз зустрінемось тут і будемо обговорювати і реформу, і культуру, і все у нас буде добре. Почали з культури, і це добре. Я вам дуже дякую. Наша програма добігає кінця. На все добре. Залишайтесь телеканалом «Миколаїв».